В межах дослідження корупційних дій в органах влади Тернополя громадська організація «Спілка консультантів експерт-група» опитала тернополян про електоральні симпатії людей напередодні виборів. Респонденти відповідали на запитання, якби вибори до Верховної Ради відбулись зараз, то за якого з кандидатів-мажоритарників ви б проголосували. Результати оприлюднили сьогодні. Не знаю, наскільки вони однозначно будуть сприйняті середовищем, але на наш погляд вони є наступні. Пастух Тарас 25,1%, Кайда Олексій 24,8%, Максимо Віталій 11,9%, Ратушняк Михайло 8,1%, Олійник Юрій 2,1%. Всі решта кандидати – це менше 2%. Крім цього, тернополян запитували про вподобання щодо політичної сили. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» отримало 22,7% голосів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 15,6%, «Удар» – 13,1%, «Наша Україна» – 10,8% голосів виборців, «Україна вперед» – 3,1%. Решта політичних сил, відповідно до опитування, отримали менше 1% голосів. Опитування методом інтерв'ю проводила громадська організація «Спілка консультантів експерт-група» з 11 до 14 жовтня у Тернополі на замовлення громадської організації «Народний антикорупційний нагляд». Вибірка – 580 респондентів, похибка дослідження – найбільше 2,2%. Відповідні опитування можна оприлюднювати тільки до 18 жовтня. Так передбачає закон про вибори народних депутатів. Обмеження законодавством щодо оприлюднення тих чи інших соціологічних опитувань, рейтингів, насправді, знову ж, є таким черговим кроком до обмеження права наших виборців на інформацію. Керуючись нібито великою правильною ціллю там, не дати впливу соціології на вибір, тим самим поставили під загрозу отримання тої чи іншої інформації.